У Баварії презентували повітряне таксі. Безпілотний чотиримісний летальний апарат розробив європейський авіабудівний концерн «Аеробус». Пристрій призначений для перевезення пасажирів у містах. За один політ він може долати до 50 кілометрів і розвивати швидкість до 120 за годину. Пілотним полігоном для випробувань транспорту майбутнього стане німецьке місто Інгольштадт. Тестувати аеротаксі розпочнуть уже влітку. Моделі можуть працювати як таксі. Це цікаво для регіонів, де важлива мобільність. Також вони можуть знадобитися лікарям швидкої допомоги, для транспортування донорських органів, поліції та для моніторингу місцевості.